Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні вранці нашими військово-морськими силами було уражено судно забезпечення Чорноморського флоту «Василій Бех», на борту якого був встановлений зенітно-ракетний комплекс «Тор». Пізніше стало відомо, що він затонув. Невже тупі орки знову будуть казати, що хтось з екіпажу невдало покорив на борту? На рахунку наших Збройних сил вже є ворожий крейсер, декілька катерів, тепер додала судно забезпечення. Я впевнений, що незабаром наші військові додадуть туди ще фрегат, корвет та великий десантний корабель. І зможемо сказати, що ми створили у Чорноморському флоті Росії таку собі підводну бригаду кораблів на дні Чорного моря. На відкриття запрошується усе військово-політичне керівництво окупантів. А ми, в свою чергу, будемо друкувати стільки марок із потопленими кораблями, скільки буде треба. Тихає всі ночі. Слава Україні!